Торгова марка «Вам» – відомий в регіоні та в Україні виробник вареників, пельменів, палюшків та заготовок для піци. На ринку заморожених напівфабрикатів працює ще з 2015 року. Компанія розвивається швидкими кроками, розширює виробництво, асортимент продукції та ринки збуту. Засновник компанії Микола Ковальчук розповідає, для постійного розвитку процесу вдосконалення виробничих процесів залучення кредитних коштів є такою ж невід'ємною складовою, як і якісне банківське обслуговування. – У 2018 році компанія «Вам» повністю перейшли на обслуговування у Банк Львів. За цей час компанія відкрила кілька кредитних ліній на різні суми і на різні потреби, як для придбання обладнання, так і для поповнення обігових коштів. Микола Ковальчук зізнається, що крім хороших умов кредитування, які запропонував Банк Львів, ключовим аргументом до співпраці став індивідуальний підхід до роботи і можливість діалогу. Ми починали, звичайно, не так широко, як ми зараз працюємо. Починали так більш обережно, бо я взагалі відношусь до всяких речей, таких з увагою. І от просто коли є комфортно, мабуть, з кимось так співпрацювати, то для того, щоб змінити партнера там або змінити там компанію, з якою ти працюєш, в тому числі і банк, ну це такий нелегкий крок. Ми познайомилися, але вони дали хороші умови співпраці, і ми так обережно, по чуть-чуть, потрошки. І, ну, зараз ми практично весь уже вся наша повністю, не тільки виробництво харчове, а взагалі всі наші фірми працюємо вже в основному з Банком Львів. Ну, воно почалось насправді не так з кредиту, воно почалось просто з початку роботи. Знаєте, коли тебе як до клієнта відношення йде не машинальне, от як в робота, от воно прописано в програмі, а воно має, ну просто наше життя складається всяких різних історій і різних моментів, вони деколи є нетиповими, нестандартними. І от якраз от що мене спокусило, це от підхід індивідуальний, такий лояльно-індивідуальний підхід до клієнта, я би так його назвав. Тобто коли є якась ситуація, і її розглядають, її готові розглядати, її готові вислухати і почути. Не просто вислухати, але й почути, це теж важливо. Є люди, до яких ти приходиш, ти відчуваєш, ти звертаєшся до людей, що ти не просто до машин, прописаних інструкціями, а ти звертаєшся до людей. Ну і по-людськи от люди працюють. Тобто, ну це вигідно, це комфортно працювати в таких умовах. Друзі, як і партнери, пізнаються найкраще у складні часи. І Банк Львів, незважаючи на непередбачувані обставини пандемії, підставив плече, коли ми потребували інвестиційні вливання в бізнес, згадує Микола Ковальчук. Завдяки кредиту фірма вчасно отримала фінансування і змогла укласти багато контрактів, розрахуватися з усіма зобов'язаннями та збільшила свій оборот і присутність у локальних та всеукраїнських великих торгових мережах, таких як Ашан, Сільпо, Нову та інших. Одне з останніх залучень – спеціальна кредитна лінія, що фінансується в рамках ініціативи Європейського Союзу EU for Business для купівлі необхідної техніки. Кредитні кошти, за які компанія придбала спеціальне обладнання для ліпки вареників, допомогли розширити асортимент продукції і збільшити об'єми. У нас є, ви бачите, два процеси. Це є повністю ручний процес, а це є аналог ручного процесу, який заміняє просто оцю ручний заліп. Це робиться вже в машинних масштабах, причому, що ця продукція абсолютно не поступається цій продукції, бо сировина одинакова, технологія одинакова, просто це автоматизовано. І от конкретно от це обладнання, ця лінія, вона куплена якраз частково за кредитні кошти. І вона нам дає можливість замінити, от одна така лінія дає можливість замінити десь до 15-20 людей. Менеджери Банку Львів виїжджають безпосередньо на місце ведення бізнесу та здійснюють загальну оцінку бізнесу. Опісля пропонують оптимальні варіанти фінансування для кожного клієнта індивідуально. Маючи у своєму арсеналі велику кількість європейських програм підтримки малого та середнього бізнесу, менеджери Банку Львів підходять до кожного підприємства індивідуально. Будьте певні, вам запропонують найвигідніші умови, зважаючи на вашу сферу діяльності, сезонність бізнесу та інші значущі фактори. Завдяки співпраці з авторитетними іноземними установами, такими як ЄБРР та Німецько-Український фонд, банк дає дешеві кредитні лінії бізнесу. Банк Львів фокусується на кредитуванні малого середнього
середнього та корпоративного бізнесу. Кредитуємо бізнес від 150 тисяч гривень до 50 мільйонів. Маємо лінійку програм, яку можна правильно підібрати як для бізнес-клієнта, також і для агроклієнта. Є лідером на Західній Україні по кредитуванню програми 579. Також маємо програми від Німецько-Українського фонду, від ЄБРРу. Досить цікаву програму маємо для жінок в бізнесі, для підтримки їхньої діяльності. Так, і маємо програму від ЄБРРу кешбек на придбання основних засобів від 10 до 15%. Кредитування агробізнесу та галузі хорека – це спеціальна цільова програма від НУФ з низькими відсотковими ставками 13% річних, яка вкрай важлива для Івано-Франківщини, де багато бізнесу, туристичної галузі, сільського господарства та крафтових виробників. За цією програмою профінансували 50 приватних господарств зеленого туризму, агроосель і готелі та надали 20 агрокредитів. Перевага у тому, що банк адаптує графік погашення кредиту до сезонності туристичного і агробізнесу, прибуток яких залежить саме від пори року і попиту споживачів. Багато підприємств, особливо туристичної галузі, ресторанної, в зв'язку з ситуацією з пандемією 2020 року, вони змушені були переформатовуватися в плані прийому клієнтів і так далі. Відповідно, ми їм цьому допомагали. Від готелів у нас було дуже багато видано кредитів. Найчастіше у нас були кредити для приватних садиб, тому що сторона Яремче-Буковеля, вона досить користувалася попитом на ці кредитні програми. Ну, їх було біля 50 кредитів видано. Бізнес має працювати більше 12 місяців. Ціль кредиту – це є будівництво, ремонт, реконструкція, придбання основних засобів. Термін може бути до 5 років. Так само ми досить лояльні і адаптовані під бізнес клієнта. Ми даємо можливість клієнтам адаптації сезонного графіку, тобто є місяці, коли клієнтів є значний потік туристів, інші місяці є, коли їх взагалі немає. Відповідно, ми адаптуємося під бізнес клієнтів і в тих місяцях, де є несезонні, ми клієнтам дозволяємо сплачувати тільки відсотки по кредиту. Банк Львів для тих, хто прагне більшого. Це європейський банк, що поєднує найкращі традиції та сучасні технології, які формують нову культуру персоналізованого банкінгу, у якому найвищою цінністю є людські відносини, а головною метою – покращення світу. До речі, попри стресовий 2020 рік, Банк Львів досягнув успіху, збільшив об'єм роботи і розширив штаб. А ще переїхав у новий офіс в Івано-Франківську по вулиці Бельведерській, 34. Наразі це найбільше відділення банку у Західній Україні.